Тому у нас вимога до уряду одна. Вони тратять мільярди на святкування 30-річчя незалежності. Ми з великою повагою ставимося до цієї знаменної дати. Але ми вважаємо, що ці мільярди можна потратити значно ефективніше. Зокрема, зібрати не урочисте засідання парламенту до 30-річчя незалежності, а робоче засідання парламенту, де на порядку денному одне питання про внесення змін до бюджету, збільшення заробітних плат, в першу чергу для медиків, для військових, для вчителів. І друге питання – це збільшення субсидій для покриття витрат громадян на житлово-комунальні послуги. Я думаю, що для більшості українців це було б реальним і справжнім подарунком до Дня Незалежності. Тому що салюти, які простріляють, ну подивися, ти зівака рота відкрив, 3 хвилини подивися, як 10 мільйонів за 3 хвилини вистріляють народних грошей. А потім що робити, коли додому приходиш і дітям куска хліба немає, і роботи немає. Тому найкращий подарунок до Дня Незалежності – це збільшення зарплат і нові робочі місця для українців. І тоді це буде реальна підтримка, тому що зараз ми маємо око замилювання. От ті розказують, типа, знизили тарифи на електроенергію. Ну, принесуть платіжку за електрику на 10 гривень менше. Так у загальних витратах людей на комуналку електрика 0,1. А все остальне – це оплата за опалення, за газ, за воду і таке інше. Тобто ніхто не побачить, що там знизили. Но це спеціально, щоб відволікти увагу, розказують, знизили за електрику. От отримаємо платіжки за комуналку, і кожен побачить, як знизили комуналку. Вона втричі більше, ніж була буде. Так де ті зниження, які обіцяно? Я розумію, що нічого в цьому світі безплатно немає. Ловкість рук ніякого мошенничества. Я розумію, що нічого в цьому світі безплатно немає. Але оплата за комуналку повинна бути справедлива. Я не кажу, що дайте всім безплатно комуналку. Тому що комунальщикам треба платити теж гроші. І за світло треба платити гроші, і за газ, і за воду, і за все треба платити гроші. На кладбище навіть треба платити гроші. Але це має бути справедлива оплата. Щоб не більше 10% загального доходу сім'ї платили люди за комуналку. Все, що інше, за рахунок субсидії покриває держава. Або підвищення зарплат. І тоді менші будуть видатки на субсидію. Тому влада не повинна дурити людей, що вони там знизили тарифи. У реальності ніхто нічого не знизив. Всі ці розмови про зниження тарифів переслідують одну мету – обдурити людей і відволікти увагу від збільшення тарифів, які насправді відбуваються зараз.